Сміливий та кмітливий нідерландський рефері Бас Нейхейс не лише досконало знає усі правила футболу, а й бере участь у народженні нового життя. Наочний приклад авторитетний арбітер FIFA продемонстрував на відео. Він особисто прийняв пологи у вівці. Ягня рефері назвав Йохан, а потім додав: «Погодьтеся, непогана звістка після новини про завершення чемпіонату Нідерландів».